Добрий день! Мене звуть Юлія Мізіна. Я у Німеччині, зокрема у Штендалі, вже з 2016 року. Працюю у лікарні Йоганітер у відділенні радіології. Хочу сказати, що наша лікарня прийме з задоволенням на роботу українських лікарів, медсестер та працівників з догляду за хворими. Ви потрібні нам. Приходьте до нас. У нашій лікарні працює 800 осіб, а щорічно лікується близько 50 тисяч пацієнтів. У нас також є спеціальні медичні практики. З приблизно 400 ліжками наша лікарня є найбільшою в Вельтмарку. Це академічна навчальна лікарня Магдебурзького університету. Нам потрібні помічники по догляду за хворими, лікарі 14 спеціальностей. Колеги по лікарні виявляють солідарність з Україною, беруть участь в акціях допомоги, як тут із продажем печива. Вирушені кошти пішли в Україну. Госпіталь збирав колони допомоги Україні з ліжками, медикаментами, перев'язувальним матеріалом. Місто Штендаль поблизу Берліна, Ганновера і Магдебурга. Спокійне містечко з приблизно 42 тисячами мешканців, оточене лісом і неподалік від річки Ельба. Тут можна добре жити і працювати. Є багато шкіл і дитсадків, кінотеатр, театр, паби, спортивні клуби та критий басейн також пропонують можливості для відпочинку. Ми допоможемо з пошуком житла, з питаннями школи та дитячого садка. У Штендалі вже проживає близько тисячі співвітчизників з України. Зустрічі зі знайомими та друзями допомагають відволіктися від хвилювань і страхів. Ми також допомагаємо вам вивчити німецьку мову. Ми співпрацюємо з мовною школою. Шановні співвітчизники, це було невелике привітання від нашої лікарні. Я хочу знов зауважити, що ми з задоволенням приймемо на роботу українських лікарів, медсестер та працівників з догляду за хворими. Приєднуйтесь до нашої команди. Ви нам потрібні.